Всім-всім вітанечко, любі мої. Я вам шлю шалений привіт із України. Не знаю, де ви мене дивитеся. Я вам дуже вдячна, що ви мене підтримуєте, що ви ставите вподобаючки. І сьогодні в нас не буде нічого такого корисного, це буде тільки натхненнячко. Моя надія, що вам ви полюбляєте такі відео, а саме відео-розпаковочка. Я дуже... Але перш ніж про що... Я буду вам показувати, розповідати. Я хочу всім-всім подякувати за безмежну підтримку, за купу коментарів, за теплі, щирі ваші слова. Це неймовірно. Я вам дуже вдячна, тому що моя батарейка сідала, і ви були просто, як кажуть, своєчасно. Ось, я несла свої покупочки в ось такій торбинці. Цю торбиночку я собі купувала, коли була в Німеччині. Чому чудово, вона, знаєте, це піднімає настрій. Вона простенька така, знаєте, якби така тканинка, така, типу ляної. Можливо, ні, ну вона не може бути ляною, тому що за 1 євро ляну торбинку купити в Німеччині, мені здається, нереально. Це дуже така, дуже класно, мені дуже подобається, вона в Кіку. Вперше мені таку торбинку дарувала Ніно, але я тоді ще була в Німеччині, я багато з нею ходила, але я її зіпсувала, я її кинула прати в пральну машинку, і вона мені зіпсувалась. Але також, бачите, є закатування, і з цієї сторони також від одягу, якщо вам буде. Але я її дуже-дуже добре юзаю, подобається. Така трішки самореклама, можливо, комусь буде можливість купити таку, то рекомендую. І ще питаннячко до вас, поки ще не почала розпаковувати. Дівчата, як ви приносите посудочки з додому? Я не можу втриматися, щоб не вийти з пошти і не відкрити, не подивитися. Ці дві посилочки були отримані, тут дві посилочки від двох магазинів. Ці посилочки дві були отримані накладеним платежем. Тому я могла на магазині, на пошті, вибачте, відкрити подивитися. Кажу, ні, мені не треба, я довіряю цим магазинам. Маю надію, що все тут добре. Я так одним оком роздивилася, йшла пішки. Якщо я в машині, то я добренько все роздивляюся. Зараз мій чоловік на роботі, тому... Ні, він, да, він на роботі, ну, не на іншій роботі. Тому я і вирішила так подивитися і поділитися з вами цією красою. Тому давайте почнемо. І почнемо з першого пакунку. Вибачте, що. Перший пакунок я робила замовлення в магазині Candy Yarn. Я думаю, цей магазин не потребує реклами і багато хто з вас знає про цей магазин. Хочу сказати, що доставка мені вийшла у цього пакунку 53 гривні. І за переказ грошей я заплатила 15 гривень 40 копійок. Чесно кажучи, це все ж таки доступніше, аніж на пошту. Хоча ціни. Ну і давайте по черзі. Чошу, тому що це упаковка по-іншому є. Ось такий я отримала пакуночок. Я дуже хвилювалася, чи отримую я його своєчасно, чи ні. Ну, майже тиждень йшла посилочка, тому все добре. Це наповнювач хлорофайбер для іришок та подушок S білий 240 грамів. Якраз він був по акції, але не за акції, в мене там майже закінчується, і я хвилювалася, чи вистачить мені, чи ні. Тому що проєкт іграшковий бум в самому розпалі, і ця ж річ дуже-дуже потрібна, погодьтеся. Так, йдемо далі. Наступне. Тут ось такий пакуночок маленький. Це я замовляла чисто, чесно кажучи, оце. Але не втрималась, адже не можна ж замовити тільки одне, правильно? Хтось так робить? Скажіть, будь ласка, замовляй тільки щось одне. Чи ні? Так, давайте по черзі витягувати, що тут. Тут у мене ваше замовлення, склад з Львов'ю. Зайчик номер 6. Дівчата, ну подивіться, тут все порозписано, що я замовляла. Ай, Боже, я навіть про це забула. Дякую. Зараз все розповім. Всі ціни, все-все-все. Зайчик номер 6, я тобі вдячна, звичайно. І ось таку песику мені ще поклали. В'язаний одяг для собак.
все можна відсканувати і в'язати, кому потрібно. Я так розумію, в них, мабуть, скоріш за все, на їхньому YouTube-каналі, тому що я знаю, що в них є свій YouTube-канал. Так, чек, все сходиться. Знижка 7 копійок. Щось не зрозуміло. Яка ж знижка, якщо навпаки. Додали їй 7 копійок, тож це ж не знижка. Вчається так на посмілі чат. Так. Перше, що я замовила, це ось така ниточка. Її, мабуть, всі знають. Це Alize Comfort Socks. Чорного кольору. Я перед цим в'язала рукавички чоловіку з чорного кольору. І ледь я вив'язала, а я весь вив'язала чорний кольор, в мене ні капельки не залишилося. Ну, я думаю, це така ниточка, від якої неможливо відмовитися. Я просто додам до своєї колекції шкарпеткових ниточок. Так, далі йдемо. Ще два моточки ниточок. Це Газал Baby Cotton. Ось такого приємного сірого кольору. Номер, якщо вам потрібен, зараз знайду. Де цей той номер? А, ось. 3430 номер. Це склад 60% котону, 40% акрилу. Новенька етикеточка, до речі. А, 50 грамах, 165 метрів. В'язати можна спицями 3-4, гачком 2-3. Я взяла для зайчика. І ось таку, дивіться, яку я красу взяла. В цьому ж магазині я на пробу взяла, тому що більш не було яскравих кольорів, поки я надумала. Газал Baby Cotton. Ось така красота. Зараз скажу вам номер. Який це колір? Ні, назад, повертайся. Ага, не з тої сторони дивилася. Ось воно, бачите? Номер кольору у мене це 3462. Це дійсно неоновий салатовий колір. 25 грамів моточок, 82 метри. 2 метри, 82 метри. Щось мене язик коверкається. Це я взяла для платічка зайчика. Поєднання неймовірне. Мені здається, буде розкішний, яскравий зачіску. Зайчиха, точніше. Ось така красунечка. Далі, що в мене ще є? Ой, цукерочки, які я віднесу Ігорю. Тужіть, бо тут цукерочки цукерочками, але тут ще є, до речі, маркерочок. Дякую дівчаткам за цукерочки з маркерочком. І пакетик. Мені такий потрібний. Цукерочку ми дамо, а маркерочок з пакетиком залишимо. Я такі пакетки складую оченята. До речі, треба знайти мені сьогодні оченята, тому що сьогодні я в'яжу іграшку. І мені потрібні оченятка. І наступна. Взагалі не те, що я хотіла. На жаль. Ну то ладно. Зараз розповім по порядку. Витягну. Це кнопки для моєї сумки. На що їх прийдуть? Так... А, вони, мабуть, так лягли. Ось, дивіться. Ось такі дві кнопочки для моєї сумки. Все добре, вони мені будуть потрібні саме такого розміру. Їх можна пришити. До речі, це дуже важливо мені було. І я... Не гарно в кадрі, треба пакети прибрати хоч. Хоча, і ось такі тички вам покласти. Ось. Тобто ці дві кнопочки мені подобаються. Це хороша річ. І я їх повертаю в цей пакет знову. А ось оце мені не сподобалось. Я запитала, чи є в магазині велика голка для шивання іграшок. Мені ось таке запропонували. Дівчата, хто в'яже іграшки? Скажіть, будь ласка, хіба таким можна користуватися? Та ще дві взяла. Боже, ну то дякувати Богу, що ну, 3 гривні коштувало. Чи ні, чи дорожче? 6 гривень. О. Ну, коротше, дівчата, хто знає, напишіть, будь ласка. Я їх зараз покладу в цей кульочок, бо це мені не дуже подобає. Трішки, оце моє розчарування і розчарування, тому що цей пунктик був такий, знаєте, як питочка. Дуже мало скотчу. Пожалкувати, дівчата. Ну ось. Тому ось мої такі покупочки були з Candy Yarn, але це не все. Але це мені цей колір, ну просто розкіш. Скажіть, я собі хочу, мабуть, такої кофти на наступне літо. Хоча я багато чого. Так, цукерочки для Ігора. Потім почув, що шуршить.
треба йому швиденько, у нас хлопчик такий. Тома, то не тобі, то Ігор. Він спить на вікні біля мене. Поряд. І наступна моя посилочка. Я як Дід Мороз. Торбинки витягну, до речі. Цю посилочку я замовляла в магазині Novel House із-за пряжі для сумки. Мені не відповідає. Пряжу для сумки я замовила. Ой. Ось магазин Novel House. Позвонили дуже рано-рано. В цілому вислали доволі оперативно. Є і графік роботи, є сайт, інстаграм. Тому дякую магазину Novel House за товар. До речі, чому ні? Можна і Candy Yarn, Novel House, відмітити в інстаграмі, мабуть, так і зроблю. Так, до речі, йдемо далі. Я взяла два моточки Аяс, я вирішила, що два буде точно мені достатньо для моєї сумки. Якщо ні, то маленький там кошечок для дрібничок собі на стіл зроблю. А, я ще для чогось пущу. Тому я взяла два моточки. Мені дуже подобає. Працювати з ними треба скручувати. Скоріше за все, я в роботу візьму їх уже аж через два тижні. Тому що я ця неділя стартів і наступна неділя стартів, скоріше за все, я в роботу не буду брати. Тим паче, я придумала собі нову ідею, про неї ви дізнаєтесь, якщо подивитесь влог про звільнення спиці. Так. А я, оця класна пряжа, до речі, якщо ви вперше не бачили, то це колір 1195, такий сріблястий, красивий. Приємний колір, і я з нього собі в'яжу сумочку. Та саме за мене. Такі важкваті. Тут 200 грамів. То нічого собі, то вже 200 грамів має тільки клапан у мене. Ні. То буде багато, якщо мені треба. Ну, то буде добре. Буду дивитись поки що так. І я не втрималась. Я собі замовила ось такий пунктичок пряжі джинс. Я його побачила на каналі Маруси, на скринька рукоділля. Марусечку, дякую тобі. Величезно дякую за рекомендацію цієї пряжі. Вона неймовірно чудова, вона дуже красива. Номер кольору 77. Мені все сподобалось, дівчаточка, до речі. Ну, пряжа джинс не потребує реклами. 45% акрилу, 55% котону. 160 метрів у 50 грамах. Дякую, мені все дуже сподобалось. І я цю пряжу візьму для іграшки. Я її не планувала, але в мене в думках було, якщо вона прийде, то я її тоді приміню. Це неймовірний колір. Для тієї іграшки, що я вяжу, до речі, я її вяжу з джинсами зал, буду в'язати. І оце буде добре. Я про це все розповім. І ось таку, що я взяла. Baby Cotton, такий малиновий колір, незвичний для мене колір, мені сподобався, також для зайчика взяла, також буде гарно поєднуватися сірим. 423 колір, більше нічого не буду розповідати, 50 на 50 акрили хлопок, і тут також 50 метрів, 165 грамах. Дивіться, ну, тут і тут все залежить від скрутки ниточки, тому що тут і тут однаковий метраж. Різниця, здається, тільки в 5 грамах. Тут на 5 грам більше хлопку. Бавовни, вибачте. Ось. Оце мої покупочки. Магазин Candy Yarn і магазин Novel House. Я вам дуже вдячна за позитивні емоції. Дуже дякую за покупочки. І, звичайно, буду приходити ще. Обов'язково. До наступної зустрічі. Дорогі дівчатка, я маю надію, що я вас надихнула на нові процесики.